Він найстарший, найсерйозніший та допомагає мамі виховувати менших братика і сестричку. Мстислав Дубовий – розумний, кмітливий та ввічливий хлопець. Бойовий гопак, карате, шахи, книги, історія, козаки – далеко не весь список того, що знає та вміє цей хлопчина. Їхня сім'я переїхала з Маріуполя до Рівного ще у 2014 році. Їм подобається Рівне, життя тут, люди. Проте душа все одно сумує за рідним домом та миром. У Діда Мороза я хотів би попросити, щоб швидше закінчилась війна і ми назад поїхали додому. Хочеш цього більше? Ага. Найбільше. Медалі, грамоти та ще й перше місце з бойового гопака на всеукраїнських змаганнях – заслуги середньої дитини Дубових Агнії. Вона й дійсно як вогонь, що й означає її ім'я. Книги, бойові мистецтва та створення ось цих чудових дівочих прикрас – її та маминих рук справа. І як помічниця має свої обов'язки напередодні свят. Поставити тарілки на стіл, робити все, щоб було гарно. Іноді і ще я можу позамітати до Нового року, щоб було чисто. Розмови про книги, історію, шахи. Ці діти постійно чимось зайняті, зацікавлені, і в них горять очі. Найменший не відстає від старших. Книги для нього – все. А якщо із динозаврами, то й взагалі не відірвати. І короткий екскурс про цих древніх тварин для нашої знімальної групи. Тут це лаптус. А це з довгою шиєю? Це плодок. Про особисті подарунки Святослав не говорить, а ось чого бажають рідні, знає точно. Сестра і гласкова кухня. Мстислава що? Лягу. А мамі що? Квіточку. Метелик, жабеня та поперечний шпагат – ці діти вирішили таки дивувати до кінця. Вони з нетерпінням чекають, коли повернуться до Маріуполя, свого рідного дому. Війна закінчиться, а ось це майбутнє покоління буде прославляти Україну своїм розумом, здобутками, знаннями та любов'ю до вишиванки, котру створила мама Аліна. Усі небайдужі можуть звертатися до Рівне-1, і ми допоможемо вам зустрітися із родиною Дубових. А здійснення дитячих мрій та найпотаємніших бажань ми побачимо у новорічну ніч в ефірі «Рівне-1». Олена Демчук, Ольга Шевчук. Новини Рівного.